Залікували до реанімації. 15-річна Аліна із Сарненщини нині у важкому стані і перебуває у Рівненській обласній дитячій лікарні. Розпочалось усе із звичайного прийому у стоматолога через біль у зубі, а закінчилось трагедією. Пішли лікувати зуба, він нарвав. Вирвали зуба потім через сутки і все. Через пару днів реанімації. Ну, він йшов вже опухолі, воно ж пішло зразу після зуба, того, як поставили лікарство. До лікаря пішли, вони вирвали, вони ж не просто халатно віднеслися до цього. До лікарні дівчинка потрапила у важкому стані, говорить лікар-анестезіолог Юрій Мирончук. У п'ятницю їй провели операцію, яка тривала близько 7 годин. Дуже багато вогнищ гнійних і в серці, в перикарді є вогнище, і в плеврі, і в області шиї, і в підшлепній ділянці, тобто вогнищ дуже багато. Зараз дівчинка знаходиться на штучній вентиляції легень. Лікарі поки ніяких прогнозів не дають та не можуть назвати причину виникнення зараження. Зараз це сепсис, септикоцепіемія, тобто це зараження крові. Причина, яка, ну, то поки що це важко визначити. Іменно саме джерело, яке перше, ну, яке дало це поштовх, то, звичайно, це поки що важко вияснити. На лікування дівчинки потрібні шалені гроші. Їх у батьків Аліни немає. Медики порадили батькам звернутися за допомогою до благодійників. Наразі завдяки небайдужим людям вдалося зібрати 56 тисяч гривень. Значну частину ми зараз вже використаємо, а далі треба буде дуже дорогий препарат Біовен. Розглядається питання про те, який антибіотик, бо зараз питання, чи будуть міняти антибіотик чи ні. Там довга-довга боротьба. Кошти потрібні будуть довгий час, і це дуже багато медикаментів, розхідних матеріалів, засобів догляду. Тобто дівчинка дійсно дуже складна і дуже важка. Мама дівчинки вірить, що знайдуться добрі люди і підтримають їх у такій непростій ситуації. Я всіх прошу, хто може, допоможіть дитину спасти. Кого є можливість, когось навіть добрим словом. Номер для перерахунку коштів ви зараз бачите на своїх екранах. Олеся Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.